Молись, молися, сину, за Україну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде молитися той син, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві. І в огні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. Іноді ліричне до сліз, а іноді пророче та революційне слово Тараса Григоровича Шевченка лунає сьогодні в приміщенні УТОС. На обласний конкурс декламувати вірші та співати пісень про українського генія з'їхались люди з вадами зору з усієї Рівненщини. Для них творчість Кобзаря – це щось величне та впливове. Тараса Григоровича Шевченка я чула самого малку про нього, самого малку, наче в школу не ходила. І в нас читали дівчата молоді, читали Кобзар, читали Катерину, оце ж читали. Я так мала слухала цю Катерину, такий чудовий твір. І особливо, як там читали Шубовцю воду попід льодом, аж загуркотіло, то я так ридала. І взагалі, я дуже-дуже люблю його твори. Я згадую, як я навчався в Росії. Тоді, звичайно, це для мене було як Радянський Союз, і я по-іншому це сприймав. Нас вчили тоді такий заповіт, я пам'ятаю, «Как умру, то схороніть на Україні, мілої». І для мене це думало, що це російський поет, тоді ж так нам давали. А коли я вже приїхав в Україну, то я зовсім по-іншому став сприймати Шевченка як поета, тому що це взагалі багата українська земля на поетів, на музикантів. А такий як Шевченко, це геній, якого перевершити я не знаю, тому що Кобзар, який він створив, його, мабуть, ніхто не перевершив. Творчість народного генія об'єднала людей з вадами зору у тісному колі, де кожен не просто знає та декламує поезію, він захоплюється нею і переживає кожен рядок. Конкурс на кращу декламацію вірша та кращу пісню влаштувала обласна організація УТОС, аби заохотити шанувальників шевченківського слова. Незрячі люблять співати, поезію люблять, і тому вони завжди збираються, щоб поспілкуватися. І наразі сьогодні великим задоволенням ми зустрілися, хто міг приїхав із районів, на базі підприємства нашого на вулиці Замковій. І тут ми почуваємо себе затишно, як кажуть, у своєму домі. Кращі читці віршів Шевченка вже незабаром виступлять на зональному огляді в травні на базі рівненського підприємства УТОС. А вже звідти переможці поїдуть в Крим на республіканський огляд, аби там вкотре прославити невмирущу і завжди таке актуальне слово українського Кобзаря. Ірина Мороз, Віталій Гудилко, випуск новин.